на працю странний предмет. Провал. Це точно. Якщо нам треба особливити обміну, але плюс ще в тому, що ми ставимо фільтри, і ми можемо очищати ці фільтри, як перед випадком. Надо їсти. А ото спаналілі. Трошки тут зупинимося. Ну, спаналілі. О, все, писар пише. Так, звісно. Треба покрутити ручку 130 разів. Випхати стержень. Ось випхати, потім знову запхати. Все, зараз будемо писати. Зупиняють або повністю зупиняють роботу каталізаторів хімічних реакцій, ферментів, так? І якщо речовина чим токсичніше, тим швидше оцей процес припинення хімічних реакцій відбувається, тоді настає або отруєння, або смерть, якщо припиняється, так, хімічні процеси всередині організму. І оце визначається токсичність речовини. І ступінь дії, і важкість, так, ураження людини буде залежати від ступеня токсичності речовини, від тривалості її дії, О, Боже! Мене знімай! У неї що? Як тільки речовина попадає в організм, якомога швидше її з організму вилити. Правильно? Всі лікарі намагаються, коли у вас якісь отруєння відбувається. Хто колись попадав в лікарню з отруєннями? Не було. Або самостійно отруювалися внаслідок вживання певних речовин. Деяких. Треба якомога швидше вивести, тому що речовина починає взаємодіяти всередині організму, і тоді оце якраз і виникає отруєння. Вивелися, розчаритися взаємодії, то тоді вам і легше буде. Отруєння може бути гострим, може бути хронічним. Гострим переважно відбувається тоді, коли стоїться якісь аварії з викидом взаємодіючих отруєних речовин. Тоді може бути гостре отруєння. Значить, гостре отруєння, велика кількість речовини дуже швидко попадає в організм. І при гострому отруєнні, так, гостре респіраторне захворювання, так, у вас відразу висока температура, у вас болить горло, ви можете ковтнути або ще щось. Чим краще гостре отруєння, бо ви відразу симптоми на собі відчуваєте, і ви відразу можете вживати якісь заходи, так, по виведенню речовиною, щось приймаєте. А хронічне отруєння, це коли речовина в маленьких кількостях потрапляє в організм. Ну, з цієї пари ви можете дізнатися там про різні види отруєнь, яке отруєння краще, яке отруєння гірше. Ми там собі з Альоною лапаємо, але тут про отруєння послухайте. Починає, якщо при гострому отруєнні більше швидко так, йде до мозку, так і так само, як і кисень поступає. І це діє на центральну нервову систему, більше це наркотична дія. Боже, пальці? І коли речовина маленькими дотами попадає, то та сама речовина, вона система кровотворення проникає, так? І тоді вона вже впливає більше на якісь. Є у мами монстр. Тобто це набагато гірше. А той писар пише. Боже, ви б знали, що ми писали? Ми писали, коротше, лист, який маємо відкрити на наступний рік. То в нас зелена така традиція. Пише, виписує, що в неї там в житті сталося. О, Боже, не знімати? Нічого, пише далі. Пинше. Ох. Типа Діана, а що мені ще написати? Я не знаю. О, Боже, як смішно, як смішно. Для першого класу оці високонебезпечні речовини там допускаються не більше 0,1 дітей мільграма на метр кубічний в об'ємі повітря, так? Цієї речовини в повітрі. В другому класі там від 0,1 до 1, третій від 1,1 до 10, і тут вже більше 10. Більше 10. Телефон мільграма на метр кубічний. Можна. Значить,
Якими приладами? То, щоб ви панували, вже інший день, інша пара. Уляна Миколаївна, країнознавство. І щоб ви теж поняли, ми умирали. Мій телефон. Бабала, ти попадаєш дурно. Ти їсти хочеш? Не відмовила, не знаю. Окей. Йогурт в помиш. Я тебе не бачу. Я тебе знімаю взагалі? Воно там. Пара така. Яй, Альона, хльова пара. Це ви мілашки. Це мій пупчик. Все, тому що ми дозволяємо. І розмовляємо. То хочу сказати пару слів. Пане дуже кончені, що вас прийде в гості Леопольд. Ти знаєш, як передача, там не розказати про проблеми. Він у мене все кончить. Павково добре. Ви не думайте, я так не ржу на людях. Зараз монтаж. Мама! Ти привітала Іванку! Ти привітала Іванку з нами? Чуєш, мала, чи ти рятувальна вийде? Тебе така прикольна кожанка? Ну і прикольна така. Хто о чому? Говор. Неї прикольна кофта, мені подобається. Хороша така питання. Наталя, Раїста Бос сидить тут, думає, що головне. Бакун що зрішає. Ну так хто привітав? Скажіть. Так ніхто не скаже. Чуєте, а якщо піде в міліцію, ти бачиш? Доброго дня. Доброго дня, Діана. Відповідьте мені на три питання. Дайте відповідь на моїх три питання. Доброго дня, Діана. Перше питання. Діано, куди ви так нагинаєтесь часто? Друге питання. Хто в кого того? Вау, хто й подарував? Що ж там, Діана? Діана, хоче макулатуру забрати. А макулатура справа. Діана, вертайся додому. Ти хотіла макулатуру забрати? І так.
приступимо. Друге питання. Куди ви так часто виходите? Я бачаю, чому ви туди біжите? Це не обґрунтована відповідь. Ви хотіли макулатуру вкрасти? Діана, ви хотіли макулатуру вкрасти? Ви можете обернути до своїх глядачів лицем? Дайте відповідь на питання. Так, дорогі слухачі і відеоглядачі. Діана не хоче з вами розмовляти. І це закінчується телепередача Зоська. Кінець пари, всі вибігають. Всім па-па. Ура! Все. Йшла контрольна робота. І Іра відокремилась. Маєш! Твої класу. Ірка, ну що їй треба? Ну що їй купити? Квартиру, машину. Так, ось три квартири. Три машини. Що ти робиш? Ти стережи їй слово. Тик-бом. Люди ходять, дивляться, як на придурка. Ти смотри на ній в обіді. Зараз я, Тамара, обіду зроблю. Як бомж. І це тільки 5-та година. А що буде до 9-ї? Просто дуже просто складати зміни. То тільки в нас в коледжі такі апартаменти. Ти кубік-рубік. Ти вже сходила в туалет? Як русалонька. Да, і це ще не 9-та година. Апартаменти тільки в коледжі. На Стрийській. Ще понюхай. Що? Виключи п'ять. Ти насла волосся. Ти подумала, що купити? Не для преси, пожалуйста. Пожалуйста, не для преси. Преса, то не це. Don't touch me. Oh, you touch my girl. Все, да? Може і плакати в моєму полі, правда? Бачиш, як мене. Це відповідно, так само воно ходить, так само в нагмазах, так? Є на кожному місці, але... Відповідно, що? Це може бути сангвіні, може бути частково і нагмазах. Так? Ліберальність, це може бути...
втримавшись метро, в її очах печаль та рішення, а на вустах журби та брод. Красива жінка, не заніження, очей до вас не підійму. І трошки бреду, як завжди. Everybody looks to the left. Everybody look to the right and to see what tonight. And we have about the money, money, money. We don't need your money, money, money. Я ще можу співати Sunny the sky. You know how I feel. You know how I feel. You know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.